Сьогодні, 14 липня, відбулося пленарне засідання Виноградівської міської ради. Депутати розглянули понад 60 питань, серед яких встановлення місцевих податків та зборів, земельні та бюджетні питання. На розгляд сьогоднішньої сесії було винесено 64 питання порядку денного. Ряд важливих питань вдалося прийняти сьогоднішньою сесією. Це встановлення різного роду ставок та зборів у нас на території Виноградівської ОТГ, які будуть введені в дію у 2022 році. Також одним з важливіших питань це було внесення змін до бюджету Виноградівської ОТГ, бо, як відомо, 46 мільйонів гривень у нас дефіцит по виплаті заробітній платі тільки в галузі освіти. Близько 5 мільйонів – це в галузі культури. І сьогоднішньою сесією понад 11 мільйонів гривень було спрямовано саме на покриття дефіциту виплати заробітних плат. Розпочали з питань про кошти. Гроші розподілили та спрямували на потреби громадськості. Премії будуть видані учням, які набрали велику кількість балів на ЗНО та їх викладачам. Також значну суму бюджету міста спрямують на розвиток спорту та оздоровлення дітей. Сьогодні було ряд важливих питань по бюджету фінансування міської ради. В тому числі ми підтримали виділення коштів для випускників, які отримали за результатами ЗНО більше 190 балів, тобто їх преміювати, це теж, я думаю, що є важливий і приємний такий сюрприз. Виділили кошти на підтримку для дітей-інвалідів, ну і ряд багато таких питань, які стосуються бюджету міста. Майже 800 тисяч гривень було направлено на співфінансування нової української школи, бо з державного бюджету ми отримали 1 мільйон 900 тисяч для придбання парт, дидактичних матеріалів. Також направлено 100 тисяч гривень на програму реабілітації та оздоровлення дітей, інвалідів. І, що приємно, також було оперативно внесено зміни у програму розвитку освіти відділом освіти Виноградівської ОТГ. Обговорювали депутати і питання землі, зокрема збільшення податку для юридичних осіб. Тут у представників партії виникли суперечки. Хай відмовляються від такої. Я думаю, що місцева територіальна наша громада буде прекрасно знати, куди виділити ті чи інші земельні ділянки. Чекайте, ви маєте у користуванні 10 гектарів, 15 там різні державні, хтось 5 гектарів. Бачите, і ви не хочете за них платити. Так ви маєте писати чіткі правила гри. Ви не загнати ті підприємства в боргову яму, щоб вони сплачували хоча б ті 3%, які були встановлені до того. Вони не сплачували і до прикладу, вже ви і так мають борг, наскільки я розумію. Зараз ми поставимо 6%, вони взагалі перестануть платити. Про яке тоді наповнення бюджету буде? Після чого спільним рішенням встановили, що не прийматимуть нововведення, запропоноване паном Нечаєвим. Одним із найголовніших пунктів було землевпорядкування та створення муніципальної поліції. Сьогодні депутатами групи «За розвиток» було ініційовано створення муніципальної поліції в нашому місті. Ми вважаємо, що це є першим в етапах розвитку нашої Виноградівської ОТГ. Дуже приємно, що депутати із іншої політичної групи підтримали таке створення і надіємося, що в ближайший час запрацює така муніципальна поліція і будуть всі замітні результати для нашої новоствореної ОТГ. Якщо ж у створенні правоохоронних органів дійти згоди вдалося, то стосовно землевпорядкування виникли проблеми. Деякі депутати всіляко утрималися від прийняття рішень, що стосувалися земель на території Виноградівської територіальної громади. Свої дії ніяк не коментували. Десь незрозуміла є позиція від наших колег-депутатів, які відмовилися голосувати за прийняття рішень, затвердження документації під житловими будинками, тобто які перебувають десь в користуванні у людей. Вони чомусь не обґрунтували і просто не проголосували. Тобто, знову ж, це вже в другий раз на сесії це питання піднімається. Сьогодні були присутні і самі землекористувачі. Так само вони не зрозуміли, чому не можуть оформити право на свою земельну ділянку, яка десь є чи в користуванні, або десь під житлову забудову і так далі. Ну, не зрозуміла позиція.
Жителька міста пані Анжеліка – одна з тих, хто страждає через невизначеність частини депутатів. Вона вже вдруге відвідує засідання міської ради, але це не дає ніяких результатів. Вже вдруге я звертаюся на сесію міської ради по поводу приватизації земельної ділянки під гаражом. І вже вдруге не приймають рішення тільки по цьому питанню, тільки партія «Слуги народу». Не аргументуючи ніяких, не даючи відповіді, чому це так само. Тобто хотіло би дізнатися їхню думку по поводу іменно цього, чому так, чому вони не пояснюють нічого, просто не приймають рішення. Як повідомляє депутатська група від партії «Рідне Закарпаття», земельне питання вони підніматимуть і на наступному засіданні. Та намагатимуться вирішити питання пані Анжеліки та всіх тих, чиє прохання про приватизацію землі сьогодні вкотре відхилили.